дня! Сьогодні я вам покажу, як встановити сервер Майнкрафт. Пишемо сервер з адмінкою версія 1.5, чи яка там версія. Натискаємо друге. Далі вас має вибити така штука. Потім ви шукаєте з Herobrine. Натискаєте. Потім натискаєте перше. Тут у вас буде всяке таке, але там пише адрес і ми тут переписуємо в Майнкрафт. 188.40.50.143. Потім дві крапки. 255.65. Готово. Беремо і шукаємо донизу. Нас нема. Значить її видаляємо. І того видаляємо. Далі. Якщо то не йде, на застріл. І берете інший сервер. Знову пишете адрес. 83.222.116. Вибачте, я захворів і мене звати Супер Бодя. Ой, Супер Містик. І то є моє перше відео. Потім пишемо 58. Дві крапки ставимо. Shift і 6 натискаємо. Але було, щоб українська мова. 255 і 73. Готово. Шукаємо, не йде. Видаляємо. Зберегти, назад і назад. Потім ми тут знаходимо зміни іграми. Натискаємо. А будь-яке, бо я собі вибираю різні. Пишемо 111.111.63.54. Дві крапки. 255.81. Шукаємо. І ви так робите, поки вас коротше. Я вам покажу, бо зачем я показую тобі і зачем ви то хочете? Бо ви хочете грати на серверах. Потім натискаємо.